детальніше про те, що летіло, що збили, і збили багато з того, що летіло, ми розпитаємо в речника повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната. Пане Юрію, вітаю в національному марафоні. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, хочемо почути від вас оновлену інформацію про те, з чим мали справу сьогодні протиповітряні сили. Ну, повітряні сили мали справу з тим, з чим мають завжди, з ракетним тероризмом держави-окупанта, так, яка атакує, продовжує атакувати об'єкти критичної інфраструктури. Сьогодні вилетіли літаки стратегічної авіації, це Ту-95 МС, всі знають, що це за літаки, це бомбардувальники-ракетоносці, це було близько 5 цих літаків, і здійснили пуски крилатих ракет Х-101, Х-555, які зазвичай вони запускають. Це далекобійна високоточна зброя з району акваторії Азовського моря. Зазвичай звідти запускають ракети, є ще інші в місцях пусків. Ну, власне, ми маємо зараз інформацію по 12 знищених цих крилатих ракетах. Ну, бачимо, що є і пошкодження, так, і в столиці, зокрема, там бачимо руйнації деякі. Це може бути наслідком і роботи. Зрозуміло, що навіть якщо ракета збита, вона може завдавати, власне, таких от збитків. І, на жаль, люди теж можуть постраждати. Тому, власне, коли працює ППО, навіть воно працює успішно, треба все ж таки йти в укриття. Хотів у вас уточнити одну інформацію. Донедавна повідомлялося ж про те, що над Києвом було збито 7 повітряних цілей. Втім, ось бачимо інформацію від головнокомандувача Збройних сил України про 6 в межах Київської області. Це мається на увазі крилатих ракет. Значить, були ще якісь цілі, можливо, безпілотники чи щось таке? Ну, безпілотники теж спостерігалися, поки що немає інформації з приводу тих самих розвідувальних БПЛА. Як знаємо, під час минулого обстрілу Орлан-10 працював над Київщиною і був знищений. Як він фіксував, власне, ті наслідки ударів. І, власне, не більше, напевно, не наслідки цікавлять ворога. Ну, наслідки теж цікавлять, а, власне, місце розташування наших ППО. Це дуже важлива інформація для ворога. І, власне, коли працює наше ППО, то ворог намагається здійснювати повітряну розвідку, аби в режимі реального часу, так, мати таку інформацію про їхнє розташування. Ймовірно, що сьогодні теж було саме застосування ВПЛА і робота по ньому наших зенітних ракетних комплексів. Ну, крім того, ще є інформація про застосування ворогом і оперативно-тактичних комплексів, це «Іскандери». Так, на південно-східному напрямку теж ми ООН будемо публікувати. І нагадайте, будь ласка, нещодавно, якщо пам'ятаєте, київський міський голова Віталій Кличко в Німеччині розказував про те, що от бачите, як у нас працює зараз поставлена вами Айріс-Т, так ось ця установка для ППО. Чи підтверджуєте ви дійсно ось ці новітні системи, ті системи, які нам поставлялися, вони покращують роботи протиповітряної оборони і ефективність стала більшою в збитті повітряних цілей? Та безумовно, ми не раз говорили про те, що я не можу зараз сказати, чи працювала зараз АІС, чи не працювала, тому що зрозуміло, що ворогу інформація буде зайвою отримувати. Можна зробити висновки так про роботу ППО, то ми ніколи не говоримо про тип ЗРК, який був застосований на тому чи іншому напрямку і в той чи інший час. Тому тут треба з розумінням до цього відноситись, але скажу так, що коли працює АІС, то 100% результат. Це потужний радар, який бачить дуже далеко, дуже чітко. І так само і НАСАМ, зрештою, ракети, верніше, ці комплекси два, і НАСАМ, і АРІС, вони фактично по характеристикам однакові. Так, ну, єдине, що АРІС-Т більш сучасний, більш новітній, і очікуємо, зрештою, вже цих систем
цих установок додаткових, які мають доповнити ту батарею, яка вже зараз ефективно працює в Україні. Пане Юрію, наостанок, а що там з патріотами? Будуть, обіцяли. Будуть. Але ще не привезли. Ще не привезли. Ну, чекатимемо. Вітаю з прийдешнім Новим роком. Бажаю нам всім перемоги. Єдине бажання на всіх і єдине побажання. Юрій Гнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.